7 до 28 квітня відбудеться всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Якщо кожен пожертвує хоча б 1 гривню, всі діти будуть забезпечені медичним обладнанням. 135 діток потребують твоєї допомоги. Ми не повинні бути байдужими. Спільними зусиллями ми досягнемо поставленої цілі. Ти подумай про тих, кому завжди тихо. Ми збираємо кошти на закупівлю медичного обладнання для дітей, які мають вади слуху. Стань волонтером благодійної акції «Серце до серця». Це відео вони не чують. Давайте допоможемо їм почути світ. Для нас важлива кожна дитина. Відвідай 6 травня фінальний концерт на театральному майдані та допоможи дітям почути світ. Підтримай акцію «Серце до серця».